Слава Україні! Героям слава! Пані Наталія, почнемо з того, для широкого загалу, просто поясніть прес-центр Сил охорони та оборони Півдня, що це за структура, кого вона представляє і яку інформацію надає? Я хочу підкреслити, що це об'єднаний координаційний прес-центр, тобто він був створений з початком повномасштабного вторгнення і необхідністю інформаційного реагування на ті події, які відбуваються виключно в плані воєнних дій. Тобто, коли відбувається якесь влучання або вторгнення, або реагування військовими, воно все одно пов'язано в тому числі і з іншими силами оборони. Тобто, це і Державна служба з надзвичайних ситуацій, коли виникають пожежі внаслідок влучання ворожого снаряду. Це і Національна поліція, яка займається збором доказів щодо злочинів, вчинених відносно України і українського народу. Це і Служба безпеки України, це також військові адміністрації на місцях. Тобто це дуже багато різних структур і об'єднань, які виконують свої завдання за призначенням, але для ефективного і якісного висвітлення цих подій був необхідний такий прес-центр. Це єдиний майданчик на території яких областей? Так, це єдиний майданчик в зоні оперативного реагування, оперативного командування Південь. Тобто це Херсонщина, Миколаївщина, Одещина, також Вінниччину ми захоплюємо, і Кіровоградщина. Все ці області, де реагують війська оперативного командування Південь. Вранці 30 травня надійшла інформація про два ракетні удари по Одещині. От що можна про це розповісти? Так, сьогодні вночі і на світанку відбулись ракетні удари по Одещині. Ворог не полишає надії безкомпромісно зруйнувати економіку тих регіонів, де він не може вести бойові дії, до яких от зараз і відноситься Одещина, зокрема. Тому знов в сьоме був атакований мост через Дністровський лиман. І знов-таки по вже не працюючому мосту, по вже потребуючому великих коштів і сил, і ресурсів для його реанімації мосту, знов-таки була витрачена багатовартісна ракета для того, щоб укріпитись собі в розумінні, що регіон не використовує цей мост і має економічні збитки. Крім того, це було ударною хвилею пошкоджено декілька будинків поруч. Тобто це психологічна атака на населення регіону. Чи є інформація, звідки стріляли та чим саме? За нашою інформацією, удар був нанесений за допомогою стратегічної авіації, випущені ракети типу «Х», які вони вже не перше застосовують з цього приводу. І авіація заходила на ударну позицію з Чорного моря. Перед цим, якщо не помиляюся, останній ракетний обстріл Одещини був 20 травня, тобто майже 10 днів перерви. Є розуміння, чому так були такі інтенсивні, масивні обстріли на початку травня, до 20 травня, павза 10 днів і знову початок? Тут ворог, з яким ми маємо справу, дуже складні стосунки має з логікою взагалі. А нам зрозуміло було, що на початку травня сакральні дати, про які говорив головний диктатор країни-агресорки, це були 2 травня, 9 травня. Ми усвідомлювали атаки, ми розуміли якісь скаженіння з боку ворога і були певним чином готові до того, що вони відбудуться. Далі нам треба було просто аналізувати ситуацію, яка взагалі відбувалася на фронті. І за нашим спостереженням, чим гірше справи відбуваються на суходолі, там, де не можна вихвалятися якимись перемогами або здобутками на полі бою безпосередньо в бойовому зіткненні, тоді відбуваються ракетні удари, які деморалізують, за їх припущенням, деморалізують населення України. Про тоді до новин фронту, про Херсонський напрямок, що там зараз відбувається, який характер бойових дій? Зараз на Херсонському напрямку ворог підтягує резерви. Вже нами зафіксовано прибуття понад 120 одиниць техніки, яка вивантажується неподалік від Херсону. Зокрема, це танки Т-62 50-річної давнини. Такий раритет був розконсервований у зв'язку з тим, що достатньо нові
І якщо ви стежили за нашими повідомленнями, танки Т-72 нами були досить влучно і часто знищені. Буквально кожного дня в наших зведеннях вони фігурували як відправлені за курсом воєнного російського корабля. Тому їм довелося розконсервовувати такий свій стратегічний запас. Вони підтягують резерви, вони формують нові підрозділи, але ударних груп поки що не складають. Напередодні, за кілька днів до того, як ми зорганізувалися в контрнаступ, вони намагалися промацати наші позиції підходами, в тому числі з застосуванням маскарадного переодягання у форму однострій ЗСУ. Але всі коварні плани ворога були нами розщеплені і розбиті, так само, як і їх контрдиверсійні і диверсійні групи. Тобто нова жива сила, ось ці старі танки Т-62, поки не зрозуміло, так це для захисту окупанти використовують, чи можливо для в майбутньому для атак? Вочевидь, коли ми перейшли в контрнаступ, зараз для них основна тактика – це захист. І вони протягом кількох тижнів готували собі рубежі оборони, другий і третій рубіж. Навіть запустили на Херсонщині, не працюючи до цього під окупацією, залізобетонні заводи по виготовленню відповідних конструкцій. Для того, щоб зачепитися, укріпитися, ми розуміємо, що для них це зараз і дуже іміджевий такий момент – залишитись, зачепитися якось за південь України. Але ми їм цього не дозволимо. Знаємо, що вони облаштовують позиції біля Нової Каховки та Степанівки для танкових підрозділів, але наші атаки, наше виконання нашими підрозділами вогневих уражень все ж таки красномовно свідчать про те, що і запаси боєприпасів в них уходять в небо, і контрольний пункт запуску безпілотних апаратів напередодні нами знищений, в тому числі і командний пункт одного з підрозділів. Замість того, ворог, наносячи ракетні удари по Миколаївщині, зокрема, ширить своїми пропагандистськими каналами, розповсюджує інформацію про те, що знищені наші командні пункти. Але це елемент гібридної війни, який нам дуже добре знайомий, і ми знаємо, як реагувати на подібні фейки. Ви згадали про контрнаступ наших сил. Можна детальніше? Поки не можна, коли дійдемо, буде можна. Що відбувається на окупованих територіях Херсонщини, що вам відомо? Окуповані території Херсонщини. І, можливо, не лише Херсонщини, можливо, частково і Миколаївщини. Так, окуповані території Херсонщини і частина Миколаївщини, там, де проходить адмінмежа і пункти населення, які прилягають до цієї території. Наразі активізували свої партизанські рухи, і це дуже відрадно чути, тому що ми розуміємо, що народ не втратив віри в те, що будуть звільнені ці території. Вони свідомі того, що вони є українцями, і вони готові боротися за свою ідентичність, не зважаючи на всі вмовляння, тиски і навіть катування, які застосовують окупанти до тих, хто зараз під окупацією. Ще один фронт – це, безумовно, острів Зміїний, важливий плацдарм, який там дозволяє контролювати і морські шляхи на Чорному морі, повітряний простір. Наприкінці квітня, на початку травня наші сили знищували там техніку і катери російських військ. Що зараз там відбувається? Зараз ворог намагається там укріпитися і свідомий того, що ми отримуємо нове обладнання, нове озброєння для нищення далеких морських цілей, вони встановлюють там системи протиповітряної оборони, якими будуть намагатися захистити свої кораблі, свої корабельні групи від уражень нашими, коли вже стануть нашими і запрацюють гарпунами в тому числі. І тому вони намагаються також облаштувати і атакуючі позиції, тобто з Зміїного їм краще буде дістатися до півдня Одещини. Тобто російська техніка якась вона зараз присутня саме на острові Зміїного? Так, за нашою інформацією вона там є, але сподіваюся, що це ненадовго. І ще один не фронт, звісно, але теж певні загрози – це невизнана Придністровська Молдавська Республіка. Ми всі бачили інформацію, яка відбувалася, начебто терористичні акти на території цього утворення на початку травня. Що відбувається зараз?
Зараз всі ці активності, які були спровоковані і підживлені певними зусиллями спецслужб Росії, зійшли на нівець, тому що потримавши те населення в певному напруженні, вони побачили, що свідомі громадяни обрали для себе тактику ретирування і просто полишили той регіон. Почався масовий виїзд і чоловічого населення, і взагалі евакуація людей, свідомих того, що їх можуть застосувати силою піти в атаку. Ми проаналізували стан тих сил, тих військових, які там базуються від Росії, і ви самі можете усвідомити, що протягом кількох років, бо це вже такий законсервований момент з цим Придністров'ям, з невизнаною республікою, там перебували військові, які вважалися в закордонному відрядженні, тобто вони отримували підвищені грошові забезпечення. Вони облаштували там собі вже житло, і всі позиції побутові були настільки налагоджені, що Славетний край такий затишний, південний, теплий, з овочами, вином, красивими жінками, не побоюсь цього гендерного порівняння. Але все це забаюкує, заспокоює і трошки розхитує бойовий дух. І якщо оперативні резерви ще там якось якимись силами приводились до тями, приводились до спроби реагування, то основний контингент все ж таки висловлював дуже низький моральний дух, в тому числі і з застосуванням зі зброєю в атаку. Тому протягом 2 тижнів спостерігалось підвищення у них терористичної загрози до червоного рівня, а потім вони навіть самі втомилися від цього і понизили його до жовтого. Тобто заспокоївшись і якось задовільнившись тим типу шорохом, який вони навели навколо нас. Але кордони з невизнаним Придністров'ям захищені надійно, укріплені і в тому числі підсилені відповідними силами оборони. Небезпека висадки російського десанту на узбережжя Одеси, про це говорять з першого дня повномасштабного вторгнення, з 24 лютого. Наразі ця загроза залишається взагалі чи ні? Загроза висадки десанту залишається, хоча б тому, що ворог в морі присутній, його потужності морські ще достатньо переконливі, ландшафт узбережжя Чорноморського все ж таки має уразливі ділянки, які нами вивчені і підготовлені для цього, але нам трошки не вистачає розуміння від місцевого населення, яке, на жаль, віддає перевагу сонячним дням, бажанню погрітися на сонці, а не усвідомлює того, що ми все ж таки ще перебуваємо в стані війни, і ми готуємось відбивати атаку. Ви зараз про мешканців Одещини? Я зараз про мешканців узбережжя і про поціновувачів пляжного відпочинку. А фіксуються такі випадки, коли люди не слухаються? На жаль, так. На жаль, нами фіксуються такі випадки, коли люди надають перевагу літньому пляжному відпочинку замість свідомого розуміння, що це небезпечно і може спровокувати ворога. Якщо підсумувати оцю безпекову загрозу, небезпеку для Одещини за 3 місяці, от на цьому етапі війни, як ви можете характеризувати, що хоче Російська Федерація, окупанти для Одещини? Тобто, що вони хочуть, яка в них мета зараз? Я думаю, що вони хочуть цього для себе в першу чергу, а ніяк не для Одещини. Ми їм не цікаві як елемент турботи, ми їм цікаві як елемент здобутку. Одещина для них знакова для того, щоб довести свою силу та потужність, свою хоч якусь спроможність чогось в чомусь перемогти, але це завідомо програшна позиція, і ми вже не один раз довели, що цього не станеться. З 23 травня почав діяти режим обмеження в прикордонних ділянках Одеського, Білгород-Дністровського та Болградського районів. Будь ласка, поясніть, чим це продиктовано? По-перше, ми все ж таки свідомі того, що навіть
деморалізований ворог і органи його оборони, охорони можуть бути все ж таки спрямовані в атаку. Тому, розуміючи, що кордон – це зона небезпеки, це зона загрози в найближчий спосіб, тому було прийнято таке рішення, що ділянки, які впритул прилягають до кордону, мають бути додатково захищені, хоча б в режимний спосіб. Тобто обмежено пересування населення цивільного там на випадок, якщо раптом стануться якісь сутички з диверсійними групами, якісь прориви, спроби, якісь провокації. Це суто через захист населення. Ну і крім того, є у нас така цікава і непроста транзитна ділянка кордону. І, на жаль, в нас є проблема ухилянтів, тих, хто намагається якось уникнути призову на військову службу і опинитися за кордоном, щоб переховатися, перечекати цей час. І таку транзитну ділянку такі несвідомі громадяни можуть використати на свій спосіб. Тому було посилено не надзвичайно, але трохи посилено режимні обмеження, в зв'язку з чим проводяться додаткові опитування, додаткові вивчення обставин на контрольних пунктах Маяки та Усатове, удобно, вибачте. І там перевіряється достовірність даних про мету поїздки, яку заявляють громадяни. А ось про ухилянтів, чи можна повідомити, яка їх кількість? Я думаю, що не варто. Кожного, кого ми на цьому спіймали, ми зафіксували, цього достатньо. А решта хай буде на їх совісті. Ну і впродовж цієї теми з 24 травня подовжили загальну мобілізацію. Як це буде проходити в Одеській області, так процедурно, де саме будуть викликати людей, чи можуть умовно вручати повістки на вулицях? Справа в тому, що немає нікого лякати ця практика вручення повісток на вулицях, на блокпостах, в інших місцях. Ці повістки – це не вирок, це не визнання вашої абсолютної мобілізації негайної і раптової. Це спосіб звірити резерви, це спосіб уточнити наявність тих спеціальностей, тих фахових напрямків, які для нас сьогодні важливі. Наприклад, після перепрофілювання від оборони до контрнаступу нам можуть бути потрібні інші фахівці, інші направленці, які зможуть це більш ретельно і якісно підготувати, допомогти. І тоді буде потреба в запрошенні на службу саме тих фахівців. Тому, якщо ви отримали таку повістку, я думаю, як будь-який свідомий громадянин, ваша задача просто з'явитися до відповідного органу, засвідчити свою згоду на те, що ви надаєте про себе певну інформацію уточнюючу, і для себе з'ясувати потребу в вас держави, потребу у вас війська наразі. І тоді вже приймати рішення. Люди, які не мають бойового досвіду, вони після того, як потраплять, ну, їм вручили повістку, і, можливо, вони все-таки потрібні будуть для армії, вони повинні проходити навчання якесь? І скільки так навчання це тривати? Так, звісно, вони проходять обов'язково навчання, обов'язково відбувається злагодження підрозділів. Хочу, щоб у всіх склалося правильне враження. Ну, нема такого, що люди абсолютно молоді в сенсі досвіду, тобто абсолютно несвідомі і зелені, як їх називають, одразу кидаються в бій. Ну, нема такого. Є люди, які не до кінця усвідомили те, чому їх навчали. І, прийшовши на передову, не бачать себе там, не розуміють тої небезпеки, яка на них насувається. Можливо, перебільшують її в своїй свідомості. Такі моменти теж нами опрацьовуються. У нас існує і служба морально-психологічного забезпечення, які працюють з цими людьми. Тому давайте не розганяти паніку, а розуміти, що того, кого армія закликає допомогти і призиває в свої лави, вона його і готує, і навчає, і забезпечує. Можливо, не так швидко, як цього хочеться в одну мить, але все ж таки ми над цим працюємо.
Важливе питання. Якщо люди втрачають зв'язок з рідним, близьким, який перебуває в лавах Збройних сил України чи інших підрозділів в районі бойових дій, ось вони починають публікувати дописи в соцмережах про пошук зниклих людей. Який алгоритм діє? По-перше, в кожному військовому формуванні, в кожній військовій частині є спеціальний спосіб зв'язку, тому, по-перше, це звернутися до того командира, у якого на службі знаходився ваш родич. Друге – це існування загальнонаціональної гарячої лінії, там існує номер 1648 прямого контакту, за яким можна запитати всю необхідну інформацію і отримати її. А також є спеціальний номер для звернення з-за кордону, тому що ми усвідомлюємо, що багато хто, ідучи на фронт, відправив своїх близьких, наприклад, за кордон. Тому завжди є зв'язок, завжди є спосіб це дізнатися, і зрештою ми завжди готові і відкриті. Є майже у кожного формування є свої фейсбук-сторінки, верифіковані, на які також можна звертатися і обов'язково отримати відповідь. Ви зараз очолюєте координаційний центр сил та охорони та оборони Півдня, але ваш рідний підрозділ – це морські прикордонники. Розкажіть, будь ласка, як вони зустріли та тримають зараз удар? Морські прикордонники залишаються на службі. Гасло морської охорони завжди на поготові. Ми так і були, так і залишаємось на поготові відбиття будь-якої ворожої агресії. Наразі ми працюємо в угрупованні різнорідних сил спільно з колегами, які теж служать на морі, і виконуємо всі необхідні завдання від протидиверсійної роботи до безпосередньо бойових завдань. Тобто ми на службі, якщо ви нас не бачите, то це добре. Дякую за розмову. Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру Сил охорони та оборони Півдня, про бойові дії на Херсонському напрямку та ракетні обстріли Одещини.